Нова партія турецьких ударних безпілотників «Тибі-2» була передана повітряним силам Республіки Малі. Організовано церемонію прийому цих безпілотників, яка проходила за участю керівництва країни. Засоби масової інформації повідомили про передачу п'яти таких безпілотників. Деякі з них були озброєні бомбами з лазерним наведенням МАМЛ, фотографії показували, що один з Байракта Атибі-2 мав серійний номер тізи 16D. Попередньо військові передавали літаки Тибі-2 з номерами від тізи 01D до тізи 06D, що свідчить про доставку щонайменше 16 літаків до Малі. Під час церемонії прийому начальник штабу повітряних сил Малі наголосив на популярності безпілотників серед малійців і відзначив їхню громадянську гордість за наявність таких потужних систем. Однак він також попередив, що дрони не повинні затінювати важку роботу малійських солдатів на місцях. Нагадаємо, що перші байрактатибі 2 були доставлені до малі у грудні 2022 року. Малі стала п'ятою країною в Західній Африці, яка придбала ці безпілотники від турецької компанії Бейка. Обрання ТБ-2 для Малі є важливим, оскільки раніше Франція надавала допомогу з безпілотниками в операціях. Франція використовувала американські безпілотники Рипер для підтримки своїх дій в Африці. Бейрактатибі 2 є більш доступним з точки зору вартості, що дозволяє отримати розвідувально ударну повітряну платформу без великих фінансових затрат. Вартість одиниці кошує близько 5 мільйонів доларів.